Привіт усім! Це Hello Body та фітнес відкритим. Вітаємо вас на природі, на свіжому повітрі і пропонуємо приєднуватись до нас, зробити декілька гарних вправ. Допоможе нам у цьому Марина Сухач, фітнес-тренерка. Мариночка, привіт! Привіт, Юля! Сьогодні будемо приділяти увагу розтяжці, але спочатку нам прийдеться трохи розігрітися. Ну що, тоді розігріваємось? Розпочинаємо одразу з голови, виконуємо повороти вправо, вліво. Дих, видих. Так, виконуємо ще обертання вправо. Ще один. І уліво. Так, дуже добре. Ставимо наші пальці на плечі і виконуємо обертання вперед. І назад. Тепер руки в сторони і в ліктьових суставах, суглобах ми прокручуємо руки усередину. Плечі не піднімай. І в іншу сторону. Руки опустили, а зараз руки вздовж корпусу піднімаємо вгору, робимо три пружинки. Раз, два, три. Опустили. Раз, два, три. Штовхаємо їх назад. Ще два рази таких. Раз, два, три. І останній. Дуже добре. Руки в кулачки і виконуємо обертання. Розігріваємо наші пальці. Так. І тепер пальці по одному. Загинаємо від маленького, від мізинця до великого. І в іншому порядку. І одночасно пальці. Є. Попрацювали. Так, зараз руки на стегна. Піднімаємо праву ногу і виконуємо обертання. Якщо ви добре дуже тримаєте рівновагу, можна ногу не ставити. Угу. Виконувати все на повітрі і в іншу сторону. Але якщо ви відчуваєте, що можете впасти, краще торкатися підлоги. Дуже добре. Так, інша нога від себе прокручуємо. Так, ще один. І до себе. Закриваємо. Останній. Так, ноги трохи розігріли. Ставимо їх поруч. Руки можна залишити на поясі і піднімаємося на полупальці. Відчуваємо наші ікроножні м'язи. І стопи дуже добре розігріваємо. А зараз по одній нозі. Одна, інша. Тут більш вже нам легше робити по одній нозі, тримати рівновагу. Так, ноги розігріли. Ставимо їх якомога ширше і будемо виконувати перекати. Згинаємо праву ногу і переносимо сюди вагу. І потім ліву. І виконуємо 10 разів з прямою спиною. Таз відводимо назад. І видихаємо. Ще один. Залишаємося на правій нозі і трохи пружинимо. Таз назад. Відчуваємо внутрішню поверхню стегна. Є. Переходимо на ліву ногу. Таз також відвели назад. І трохи пружинили. Є. Піднімаємося. Ноги стряхнули. І зараз ми будемо переходити далі на килимок. Класно. Нам потрібно лягти на бік. Опускаємось на лікоть. Лікоть ставимо під плече. Нижню ногу ми згинаємо у коліні, а праву залишаємо прямою. І ще з 10 разів на кожен рахунок ми піднімаємо ногу вгору. Виконуємо махи. Тримаємо коліна прямим.
тягнемося коліном до плеча. А тепер 10 разів ми згинаємо коліно, розгинаємо, згинаємо, опускаємо ногу. І намагаємось коліном також тягнутися до плеча. Носочки ж не тягнемо, так? Носочки на себе. На себе. У нас така не натягнутий носочок, а навпаки, п'ятка вперед. Так, ще 3. 2. І зараз зробимо 1 і ногу залишимо. Угорі, тут носочок можна вже натягнути і пружинимо на себе. Угу. Робимо 5 пружинок. 4, 3, 2, 1 і зафіксувалися. І тут можна тримати, який є час. Можна хвилинку. Дуже повільно відпускаємо від себе. Звісно, зробимо ще на іншу сторону. Нижня нога згинаємо. Верхня пряма. Лікоть під плече. Поїхали 10 разів. Угору це видих. Коли видихаємо, нам легше. Ще 4, 3, 2, 1. І тепер через коліна. Раз, 2. Давай ще 1 і залишимо. І пружинимо. Раз, 2, 3, 4, 5. І трохи затрималися. Розслабилися. І тут повільно дуже відпускаємо. Так, тепер ми сідаємо у розножку. Нам необхідно ноги якомога ширше. Для цього позаду себе відштовхуємо. І виконуємо нахили до правої ноги. Можна руки у замок. Вирівняли зліва. І вперед. Зустрічатися. І поїхала далі. Права. Повернулись. Ліва. І тримаємося. Тут можна трохи залишитися. Якщо вам допомагають, ваш напарник може вас підтягнути. Добре. Зараз ми ще опускаємося на праву ногу. Угу. Плече у нас йде донизу, а верхня рука через гору. Фіксуємося і теж можна трохи полежати. Теж можна хвилину-дві так полежати. І інша рука. Плече йде униз. Верхня рука через голову. Зафіксувалися. Відчуваємо ще якісь м'язи. Не тільки ноги. І обережно розкрутилися. Так, зараз ми ноги обережно збираємо разом, стопи одна до одної, і нам необхідно сісти в метелика. Тут ми сидимо з прямою спиною. Багато людей отак сидять. Так не можна. Сідаємо з рівною, з прямою спиною і маківкою тягнемося. І намагаємося взяти себе за носки ніг і розкрити понижче наші коліна. О, дуже добре виходить. Тут так і працює. Носки, коліна ось ми робимо. Видихнули і насолоджуємось повітрям. Сидимо. Трохи посиділи. Праву ногу залишаємо, а ліву ми прямою зробили. І нахиляємося до прямої ноги. Фіксуємося, де нам більш комфортно, але так, щоб відчувати помірне навантаження. І тягнемося до ноги. Тут просто зафіксувались і сидимо. Більше нічого не треба робити. І дихати. Відчуваємо задню частину стегна. Обережно розкрутилися, поміняли ноги. Стопа до прямої ноги. І до іншої ми повільно спускаємося. Намагаємося тягнутися животом. Спину тримати прямою, лопатки разом. І можна обережно також розкрутитися. Тепер ми сідаємо в положенні, якому нам дуже комфортно. Така поза лотоса.
вирівняли спинку, руки у замок. Потягнулися вперед, округлились, видихнули. Намагаємо голову сховати, а спина у нас, лопатки, якомога далі одна від одної. Зробили ще вдих, видих, відкриваємо руки у боки, переводимо їх за спину і збираємо у замок. І відводимо трохи від себе. М'язи грудей ми зараз розтягуємо, лопатки разом. Відчуваємо їх. Обережно опустили. Зараз ще одна вправа. Ручки стряхнули. Права зверху, ліва знизу. І десь вони там повинні зустрітися. Це у нас йде перевірка на симетрію. Якщо руки у вас зустрічаються, це дуже добре. Обережно міняємо. Також обережно відпускаємо. Збираємо. І робимо таку змійку. Так. Залишилось подихати. З руками робимо вдих. Видих. І ще один раз. І ми закінчили. Марин, дякую тобі дуже. Насправді класний комплекс вправ. І ми розім'ялись, ми розтягнулися. Тепер з повною силою ми можемо робити усі наші справи, все, що запланували. І, звичайно ж, наш день буде тільки кращим. Тому приєднуйтесь до нас і зустрінемось вже наступного разу.